боюсь. Навряд чи це станеться. Ну, дивіться, давайте розглянемо ситуацію. Вони ж знаходились, велика частина вагнерівців була відведена в Білорусь. Зараз їх з Білорусі прибрали. Ну, начебто, він розповідав, що це дуже вмілі воїни, що вони там як інструктори зможуть допомогти побудувати більш потужну, більш сучасну і більш вправну білоруську армію. Ну, їх перевели. Що з ними намагаються зробити? Частина поїхала ну, в Африку, там, де вони знаходились, там певні завдання в них були. Це там Південна Африканська Республіка, Центральна Африканська Республіка, інші країни, де вони там знаходяться. Частина підписала контракти з регулярними з регулярною російською армією. І ті люди, що підписали контракти, їх дійсно могли перевести на, ну, на Бахмутський напрямок, на інші напрямки. Але наскільки є інформація про те, що їх ті, хто підписали контракти, їх розпорошили по різним підрозділам.